Невдовзі збереться Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Яких рішень очікувати? Про це поговоримо з Юлією Гришиною, головою підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Пані Юлія, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. Вітаю. Пані Юлія, найближчим часом, як я вже сказав, збереться Конгрес місцевих та регіональних влад. Наскільки продуктивним та важливим є цей майданчик? І яка роль такого формату для воєнного часу? Як ви вважаєте? Так, ви знаєте, в 2023 році в нас безпосередньо було започатковано такий формат нашим президентом Володимиром Олександровичем Зеленським, при якому декілька раз на місяць відбувалися засідання, які були присвячені безпосередньо проблематиці деокупованих територій або територій, які потерпають від активних бойових дій. І на цих засіданнях особливістю їх було те, що на цих засіданнях брали участь представники всіх гілок влади, всіх рівнів, починаючи безпосередньо від керівників наших громад і закінчуючи президентом України. І на той час цей формат показав свою ефективність, оскільки він давав можливість в оперативному порядку отримувати зворотній зв'язок від громад, швидко отримати інформацію про те, які виклики, які загрози, які проблеми безпосередньо виникають на цих територіях, дало можливість швидко давати доручення і оперативно вирішувати проблеми. І під час повномасштабного вторгнення, звичайно, цей формат, він є дуже необхідним, щоб не перебільшувати його значимість, оскільки за допомогою технологій, які ми маємо на сьогодні, ми можемо швидко збиратися і швидко із залученням фактично представників всіх рівнів влад, починаючи від керівників територіальних громад. І уявіть собі, там беруть участь і міністри, і прем'єр-міністр, і спікери, голови парламентських комітетів, безпосередньо президент країни, всі працюють разом в одному такому режимі і швидко виявляють проблеми і швидко знаходять вирішення цих проблем. Тому, звичайно, цей формат показав свою ефективність, він почав працювати далі, розвиватися цей формат. Конгрес є фактично таким дорадчо-консультативним органом, який працює постійно, системно, працює при президентові України і постійно показує свою ефективність. І вже нещодавно, в 2024 році, було в продовження для того, щоб далі отримати більшу ефективність від Конгресу, було ухвалено рішення про створення 6 постійних комісій, які фактично відповідають за різні напрямки і постійно в системному форматі працюють при Конгресі. Це дало можливість сфокусувати увагу держави безпосередньо на тих питаннях, які розділені в нас на сьогодні по сферах, і це по напрямках, і це дає нам можливість на сьогодні більш ефективно працювати. Які це напрямки? То перший напрямок – це гуманітарний напрямок, в якому безпосередньо я працюю, координую його діяльність, який очолює голова Харківської ОВА Олекси Негубов. Я є координатором від Верховної Ради. Інші є напрямки – це там добре врядування, це політика безпеки, це соціальна політика, це наші ветерани в громадах, інфраструктура, звичайно, і європейська інтеграція наших громад і регіонів, що сьогодні має дуже велике значення, враховуючи те, наскільки ми тісно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами. Пані Юлія, а уточніть, будь ласка, а на чому саме сфокусований от ваш напрямок, в якому ви працюєте? Так, наша комісія з гуманітарних питань, в неї включено в роботу більше 100 представників, знову ж таки повторюю, від керівників громад і закінчуючи, ну, фактично, от мною як координаторкою від Верховної Ради, в нас там працюють і міністри, в нас там працюють і народні депутати,
і представники місцевих влад, обласних влад і так далі. В спектрі нашої уваги як гуманітарної комісії питання освіти, питання охорони здоров'я, соціальної політики, питання наших внутрішньопереміщених осіб, питання культури і питання комунікації ЗМІ і налагодження протидії російському ЕПСО. Тобто це достатньо широкий спектр питань, ті, які на сьогодні є найбільш болючими, ті, які потребують швидкого рішення. І фактично можу сказати, що ми вже так працюємо в такому форматі декілька місяців, і ми таку ставили задачу перед собою, президент поставив задачу, щоб головне, щоб більшість питань була вирішена на рівні цих комісій. І ми реально з цим сьогодні справляємось, оскільки ми швидко виявляємо, збираємось, швидко виявляємо проблеми, і на рівні комісії ми більшість із них ми можемо вирішити в швидкому форматі. Тому Пані що Юлія, я собі наскільки... А скажіть, будь ласка, яких результатів очікуєте цього разу? От які рішення мають бути визначені? Тільки, будь ласка, коротко, у нас залишилося менше хвилини. Так, кожна комісія певний спектр питань вирішує системно, постійно, але є питання, які потребують винесення на найбільш високий рівень на засідання Конгресу за участі президента і представників всіх гілок влади для того, щоб активізувати увагу держави на найбільш глобальних проблемах, які в нас є. І ось скоро буде таке засідання Конгресу, будуть винесені питання, які пов'язані безпосередньо із гуманітарним блоком, соціальним, з безпековим, з євроінтеграційним. Ці питання будуть розглянуті і по ним будуть запропоновані конкретні рішення. Але знову ж таки, це найбільш такі глобальні питання. Інше питання, такі кожноденної роботи, і не тільки кожноденної, ми фактично вирішуємо всередині роботи комісії. Це є таким найбільшим показником ефективності Конгресу, який був ініційований президентом Володимиром Зеленським. Дякую вам дуже, пані Юлія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я вам дякую. Гарного Нагадаю, вечора. Це була Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій.